Спорт всією родиною. Вдалий приклад – сім'я Друшенків із Дніпра. Голова родини Владислав – легенда дніпровського бадмінтону, 15-разовий чемпіон України і учасник 3 олімпіад. Нині він старший тренер збірної України. Знаходить час для тренувань і в умовах карантину. Зали всі закриті, стадіони теж, тому приходиться вибирати місця, де немає людей. И проводить тренировки по функциональной подготовке. С одной стороны, это может быть и хорошо, потому что в течение ближайших 3-4 месяцев, а то и полугода, я так думаю, соревнований не предвидится. Спортивний майданчик для родини – лісова зона на околиці Дніпра. Сонце, свіже повітря, природа – кращого місця для тренувань і годі шукати, каже 23-річний бадмінтоніст Іван. Навіть зручніше, аніж на стадіоні. Відчуття, мені здається, навіть краще, ніж якщо ти бігаєш на стадіоні. От ми перед тренуваннями звичайно бігаємо на стадіоні, на Метеорі. Внизу і тут, мені здається, поприятніше, тому що природа, воздух, навіть річка рядом тече. А батько та син 3 роки тому на міжнародному турнірі у Словаччині разом піднялися на п'єдестал пошани. Виграли золото в чоловічому парному розряді. Це унікальний випадок в історії бадмінтону. Тринадцятирічний Антон бере приклад з батька і старшого брата та мріє, як і вони, досягти спортивних вершин. Свій шлях у великий спорт хлопчик тільки-но починає. Многі українці хочуть стати таким, як мій папа. Цілі? Ну, хочеться стати, во-первых, чемпіоном України, а во-вторых, завоювати якесь місце на чемпіонаті Європи. За медалями – наполегливі тренування. У родині Друшенків – своя тренувальна система. Спочатку – 10-хвилинний біг і розминка. Далі – спеціальні вправи на швидкість, силу та витривалість. Упражнень багато. Це і бігові упражнення, і прыжкові, і в то же время працюємо з валаном. Так, це на вулиці, це може бути не зал, але, тим не менше, чувство валана, где-то сетки, оно все равно присутствує. Потім батько та сини одягають спеціальний гумовий амортизатор, беруть ракетки та волан і працюють над технікою ударів. Воно акцентовано на роботу ног. Тобто для того, щоб ноги були готові на площадці, потім виконувати цей удар. Столько, скільки понадобиться для побіди. Жити ось так, лише тренуваннями, доведеться щонайменше до осені, кажуть спортсмени. Упевнені, раніше змагання з бадмінтону не розпочнуться. В'ячеслав Куліш, Костянтин Кесар, Open News, телеканал відкритий.